Сьогодні ввечері я оголошую, що ми приєднаємося до наших союзників і закриємо американський повітряний простір для всіх російських рейсів. Ми ще більше ізолюємо Росію та додамо тиску на її економіку. Він гадки не має, що на нього чекає. Рубль уже втратив 30% вартості. Російський фондовий ринок втратив 40% вартості. І торги залишаються призупиненими. Російська економіка хитається, і винен цьому лише Путін. Разом із нашими союзниками ми надаємо підтримку українцям у їхній боротьбі за свободу. Військову допомогу, економічну допомогу, гуманітарну допомогу. Ми надаємо більше мільярда доларів прямої допомоги Україні. І ми продовжимо допомагати українському народу, який захищає свою країну. І ми допоможемо полегшити їхні страждання.